Я співаю немов нагороду. Це співзвуччя добра і краси. Що нащадок українського роду, що в країни коханий син. Що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся, Карпати в долі власній моїй обнялись. Скажу по секрету, що це найкращий протягом всіх наших днів української культури. Це комплімент для вас. Міністерство культури Республіки Білорусь та Міністерство культури України за підтримки посольства України в Республіці Білорусь дарують вам Дні української культури в Республіці Білорусь. І для вітального слова ми запрошуємо на сцену виконувач обов'язків голови Гомельського облвиконкому, перший заступник голови Гомельського облвиконкому Олександр Вікторович Міхалуцький. Та надзвичайного та повноважного посла України в Республіці Білорусь Ігоря Юрійовича Кизима. Тим ваші важливі обов'язки, звичайно ж. Земле. Республика Украина является одной из ключевых точек в системе выстраивания белорусской внешней и межрегиональной политики, принципиальную важность которой неоднократно отмечал президент нашей страны Александр Григорьевич Лукашенко. Отрадно, что Гомельская область не остается в стороне от этого процесса, внося свой вклад в развитие белорусско-украинских отношений, в том числе и в сфере культуры. Художники, музыканты, профессиональные и любительские творческие коллективы всегда самые желанные гости на фестивалях и праздниках, проводимых в нашем регионе. За прошедшие годы нашими государствами создан прочный фундамент взаимовыгодного двустороннего сотрудничества. Дружеские связи всегда помогают нам находить приемлемые решения и новые темы в самых разных сферах нашей деятельности. Пример тому нынешний форум. Не сомневаюсь, что он позволит определить наиболее интересные и перспективные направления культурного развития наших регионов, а также поспособствует налаживанию долгосрочных партнерских связей. Пусть подобные этому праздники в дальнейшем служит укреплению согласия и взаимопонимания между братскими народами Беларуси и Украины. Добрый вечер, Гомель. Прежде всего, хочу повышувати всех нас с тем, что наше свято Дни украинской культуры в Республике Беларусь тепер уже можна сказати докладно, відбулося. Ваша присутність тут у такій кількості ще одне підтвердження гетому. Шановні друзі, сьогодні ми називаємо вже певні цифри. Понад 250 артистів, 3 гала-концерти, безліч репортажів по телебаченню. Велика кількість інтерв'ю. Це тільки цифри, механічні, здається, але вони дуже показові. Такого свята ще в Білорусі не було. Я хочу подякувати. Насамперед всім нашим артистам. Я завжди кажу це наприкінці свого виступу, але хочу сказати зараз. Дякую всім вам.
Я думаю, что та работа, яку зробила і білоруська сторона, і українська сторона, зроблена так, що нам буде не соромно доповідати нашим президентам про те, що їх ідея, яка народилася під час їх особистого спілкування, переведення дні культури в Україну, в Республіці Білорусь, дійсно відбулася і дуже на високому рівні. Причому я хочу сказати своє особисте враження, що ці виступи, ці дні культури не тільки дали можливість показати найкращі зразки української культури всім вам, глядачам, але й закласти підвалини, створити основи для подальшої співпраці культурної сфери. І я сподіваюся, я впевнений в тому, що навіть ті артисти, які зараз стоять на сцені, і тільки будуть стояти на сцені, будуть в Білорусі виступати, якщо ви їх запросите. Я впевнений, що це відбудеться, можливо, вже в цьому році. Я ще хочу подякувати особисто Гомельській обласному виконкому, Гомельську раду, вас особисто, Олександр Юрійович, за те, що ви зробили таку роботу, щоб сьогодні свято тут дійсно завершилося на високій позитивній ноті. Я хочу підтримати наших ведучих про те, що та атмосфера, яка існує сьогодні в цьому залі, ми відчуваємо, може найтепліше, як ми бачили у всі ці дні. Незважаючи на іншу, більшу кількість може присутніх, але тепло сердець відчувається навіть на такій відстані, яку ми залишилися. Дякую за вам. Гарного вам вечора, всім щастя, доброго та миру. Дякую дуже нашим виконавцям, дякую за ваші чудові слова. Запрошую вас до глядацької зали. Бажаємо приємного вечора. Ну і сьогоднішнім вечором разом з вами будемо насолоджуватись ми, Тимур Мірошниченко та Анна Заглецька. Добрий вечір. Ну що, дорогі друзі, попереду дійсно великий, цікавий, насичений концерт. І зараз от хочеться трошки більше розказати вам якраз таки про тих артистів, які, власне, вже почали сьогоднішню концертну програму, тому що без перебільшення цей колектив можна назвати одним із чудес світу. Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вільського. Вони дійсно знані і бажані гості у кожному куточку нашої великої планети Земля. У них за плечима сотні тисяч кілометрів. Мабуть, більше сотні країн, де вони виступали, і завжди, де б вони не з'являлися, вони завжди бажані гості. Власне, про них хочеться і є що розповідати дуже-дуже довго, але все-таки згадаю той факт, що, наприклад, у 1983 році ансамбль був з одним із своїх численних концертів до Бразилії. І місцева газета журналу «Бразил» написала, що їхній виступ – це була найкраща, найяскравіша подія у культурному житті Бразилії 1983 року. Зараз у нас 10 липня 2018 рік. Ми щасливі, що ми в Гомелі, і ми щиро сподіваємося, що уже ви отримуєте незабутні враження від виступу цього колективу. Тож давайте ще раз їх зустрінемо на сцені. Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вільського, генеральний директор та художній керівник, герой України, народний артист України, лауреат премії імені Тараса Шевченка, академік, професор Мирослав Ванту, зустрічайте!
нашим бравим українським козакам! Ну що ж, пані та панове, я думаю, що ви здогадуєтеся, що сьогодні протягом всього концерту ми, само собою, не тільки будемо показувати кращі виступи наших артистів, а все ж таки і трошки розказувати про Україну. Тому починаємо прямо зараз. Абсолютно точно, я готова розповісти про один відомий факт. Колись, дуже давно, на початку 20-го століття, український національний хор був з гастролями у Нью-Йорку, у Сполучених Штатах Америки, і відомий американський композитор Джордж Гершвін почув українську народну колискову у їхньому виконанні «Ой, ходить сон коло вікон». Сам Джордж Гершвін офіційно неодноразово визнавав, що саме ця пісня надихнула його на створення всесвітньо відомого хіта «Summertime», який увійшов до опери «Поргі і Бес», яка побачила світ у 1935 році. Ти знаєш, Аню, шкода, що пан Гершвін не перетнувся у часі і простору з нашими хлопцями із квартету «Гетьман». Я навіть уявити не можу, скільки б світових хітів вийшло із-під пера маестро Джорджа. Ну, як би там не було, ми можемо їх послухати, тому ваші оплески на сцені обласного громадсько-культурного центру на Днях української культури в Республіці Білорусь. Народні артисти України. Чоловічий вокальний квартет «Гетьман».
Спасибо. Добрый вечер. Добрый вечер, шановні друзі. Здравствуйте, дорогі сябри! Щиро вітаємо вас. Здоров'я вам всім, щастя, добра, благополуччя. Намного я і блага я вам. Літа. Дякую, шановні друзі, спасибі вам. І для вас звучить легендарна українська народна пісня. Ой, на горі, та й жінці жнуть. Хто знає слова, співає нас. Сцені національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського, генеральний директор та художній керівник, народний артист України, лауреат державної премії України імені Тараса Шевченка, професор, академік, герой України Мирослав Вартух.
Запитають, де найбільша пустеля в Європі, ви, намагаючись, відповідаєте – в Україні. Тому що, можливо, хтось з вас не знав, але наша українська Сахара, що має назву Олешківські піски, розкинулася у кількох районах Херсонської області на території на площі у 160 тисяч гектарів. Її навіть видно із космосу. Ну, я впевнена, що справжній космос сьогодні тут, цього вечора, тому що ми дійсно з України привезли для вас найкраще сузір'я наших талановитих артистів. І однією з найяскравіших зірок цього сузір'я, безперечно, є той чоловік, який вже готується вийти на сцену. Це легендарний артист, який заповнює собою абсолютно кожний міліметр простору, ну, а його голос бере за живе, це точно. Дорогі друзі, народний артист України Іво Мобул, зустрічайте! Thank you.
Мне еще жаль. Василий! Yeah.
столиця області Анастасія Мороненко і Вову. Дякуємо вам дуже. Дорогі друзі, ну і ми продовжуємо вас знайомити з цікавими фактами про Україну. Так, дуже приємний для нас, українців, факт, що у 1934 році у Парижі на конкурсі «Мов світу» українська посіла третє місце, здобула бронзову нагороду, поступившись уже французький та перський. Усі мови тоді оцінювали за такими критеріями – фонетика, лексика, фразеологія та структура речі. А от за мелодійність ми здобули тоді срібло, пропустивши вперед лише італійську мову. Дорогі друзі, ну ми знаємо з вами, що українська і білоруська мови дуже співзвучні, недаремно ми сьогодні так чудово одне одного розуміємо, правда? Ну, а я хочу лише додати, що в Україні сьогодні проживає чимало народів, і всі ми дуже поважаємо та шануємо їхні мови та культуру. І одна із представниць такого народу зараз вийде на сцену. Вона прекрасна, вона потужна, вона ніжна, ну і вона представниця України та корінного кримсько-татарського народу. Україна від краю до краю. Заслужена артистка України Ленара Османова! Дякую вам, доброго вечора!
Друзі, а чи знаєте ви, що відома без перебільшень на увесь світ різдвяна композиція «Carol of the Bells» або ж «Ring Christmas Bells» – це наш український щедрик. Українська народна пісня, яку почув і записав наш земляк, композитор Микола Леонтович, зробивши на неї таке влучне аранжування. До речі, саме цю композицію можна, приміром, почути саундтреком до фільму «Один вдома». Ну і не тільки до неї, до дуже багатьох фільмів. І без перебільшення в усьому світі саме ця композиція є передвісником Різдва. Я впевнена, що ви чудово знаєте, як звучить «Carol of the Bells» або наш український народний щедрик, щедрівка. Нам дійсно є чим пишатись, нам є що розповісти. Ну і знову ж таки хочу сказати, що сьогодні ми привезли для вас найкращих українських артистів. І сподіваємось, що ви насолоджуєтесь концертом. Ну що ж, тоді ви, напевно, готові зустріти наступну виконавицю. Вона так само належить до когорти тих, яким аплодують по всіх континентах у світу, по всій Європі, усіх тільки, які можна уявити, країни світу. Ну і ви, напевно, її добре пам'ятаєте за участю у Євробаченні 2013, де вона здобула почесне третє місце, представляючи Україну. Дорогі друзі, зустрічайте на сцені фантастична, тендітна, потужна, харизматична, дуже гарна Злата Огнєвіч! Наступна пісня називається «Запали вогонь», «Розпали вогонь».
Давайте запалимо вогонь в цій залі сьогоднішнім вечором і будемо згадувати цей прекрасний концерт. Важкою, наприклад, промисловістю, як то, наприклад, Білазом, який точно знає весь абсолютно світ.
Так і ми, українці, пишаємося нашою авіаційною промисловістю, наприклад, найбільшим у світі літаком Ан-225 «Мрія» або ж найпотужнішим у світі літаком Ан-124 «Розлад». От, приміром, у 2001 році літак «Мрія» взяв на борт вантаж вагою 253 тонни за один політ, таким чином встановивши одночасно 124 рекорди. Уявляєте? Можливо, за кермом, за штурвалом одного з цих літаків міг би бути хтось із тих хлопців або дівчат, які вже виходять на сцену, щоб дарувати вам свою творчість, але музика все-таки взяла верх, але ми точно можемо гарантувати, що вони вам гарантують, знову ж таки, справжній емоційний політ незабутніх музичних вражень. Вони поєднують у своїй творчості автентику та сучасні ритми, ну і якщо ви вже готові танцювати, то це саме час зробити, тому що на сцені драйвові, самобутні, сучасні та автентичні гурт «Луйко». Добрий вечір! Добрий вечір, Ставри! Вокально-інструментальний ансамбль «Луйку» з гуцульських Карпатських гір. Просто з Синевиру та Говерли принесли вам ці пісні, аби заспівати і потішити вас карпатською файною піснею. Поїхали!
Здивувати протягом цього тижня української культури у Республіці Білорусь. Отже, ви знаєте, що почали ми 5 числа у Мінську. Там, власне, теж був величезний концерт, ну і потім ще купа таких супутніх заходів. Наприклад, з 5 по 8 липня у кінотеатрі в місті Мінську демонструвались мультфільми та українські фільми. Ми сподіваємося, що, можливо, ви так само мали нагоду відвідати один із них. Якщо цього разу цього не відбулось, не сталося, то ми запрошуємо і просимо вас обов'язково це зробити на наступних днях української культури в Республіці Білорусь. Ми сподіваємося, що це буде, можливо, навіть декілька разів на рік. Тому що нам дуже подобається. Ви як? Кілька разів на рік, аби ми зустрічалися. Нормально, так? Хоч кожного дня, так? Ми підтримуємо таку ідею, нам дійсно надзвичайно приємно з вами спілкуватися, знайомитись іще ближче. Продовжимо розповідати для тих, хто не в курсі. 8 липня ми зустрічались у Олександрії в Могилевській області, Могильовській. І там, крім музичної програми, ми привезли з собою цілу промислову вуличку.
Абсолютно кожен, хто бажав, мав нагоду спробувати себе у писанкарстві, розписати справжню українську писанку, яка є не лише великодньою прикрасою, а взагалі здавна вважалась таким оберегом, або, як зараз модно казати, карта мрій та бажань. Тому що ці гарні символи і знаки, які наносяться на яєчко, вони насправді мають сакральний зміст та значення і таке собі програмування майбутнього своєрідне. І мені здається, що так набагато цікавіше. Як зараз ці роблять карти бажань, так? Взяли, стінгазету зробили, повирізали з журналів, ось тобі карта бажань. А це такий аутентичний спосіб. Ну, більше того, я думаю, що ви чудово розумієте, що ремесла і наші, і білоруські, вони дуже схожі між собою, тим не менше, у кожного є такі певні національні відтінки, так, певні національні колори. І якщо, я бачив, сьогодні у колі теж була така невеличка хол ремесел України, тут можна було трошки поближче познайомитися. Так от у Олександрії можна було її власними руками, наприклад, глиняний горщик зробити, або ж ляльку мотанку. Це взагалі наша така лялька-оберіг український, який дарували, переходив із покоління в покоління, мами дарували своїм донькам на весілля. Ну, тобто там дуже такий сакральний зміст закладений. А окрім того, знову ж таки, в Олександрії відбувся ще й неймовірний виступ кінного театру «Київська Русь». Це дійсно дуже круто і дуже красиво. Я сподіваюся, якщо ви зараз це пропустили, то обов'язково відвідаєте наступного разу. Не кажу року, наступного разу. Може, раніше. Ну, а я хочу ще згадати і, знову ж таки, музичну частину нашої промислової вулички. І нам дуже приємно, що разом з нами помандрували ще й майстри-музиканти, які вміють виготовляти автентичні музичні інструменти і грати на них, і багато чого цікаво про них розповідати. Це інструмент тилинка, це найбільший, найдовший у світі інструмент трембіта. Це древня бандура, гуцульська ліра. Сьогодні так само в холі, знову ж таки, були представлені і майстри, і їхні роботи. Можливо, ви цікавились, і вони вам чимало цікавого розповідали про виготовлення або звучання цих інструментів. Ну, лише можу додати, що в древності, коли не було ні телефонів, ні соціальних мереж, то бандуристи, кобзарі, вони виконували таку собі роль, можна сказати, журналіста або соціальної мережі, яка розповідає, що де відбувається, співці історії та правди. А сьогодні вже... А може СМС, так? Дунув у трембіту, і СМС пішло. Ну, або так. Ну, до речі, трембіту ми привезли до вас не найдовшу, вони бувають значно більші, але в силу того, що ми подорожуємо... До 8 метрів. В силу того, що ми подорожуємо, наша трембіта розкладна. Але тим не менше дуже гарна, і при цьому її сакральність та милозвучність не зменшується. Але повертаючись до телефонів. Так, якщо ми вже заговорили за зв'язок, от Гомель знаходиться всього в 30 кілометрах від України. Я так розумію, що ви частенько до нас в гості заїжджаєте, так? По цьому флангу точно часто. А тут їздять до України? То і більше того, якщо ми якраз таки у суміжній області, у Гомельській області зараз знаходимось, я впевнений, що у багатьох з вас в Україні є родичі, так? Ну так само, як і у нас. Ну, само собою. Ну і ви, напевно, телефонуєте до родичів і друзів в Україні. Напевно, знаєте код України міжнародний, який треба набрати для того, щоб зателефонувати до України. Знаєте ж? Плюс, як? 38, абсолютно точно. Ну і ми тоді переходимо до однієї з найприємніших частин нашого спілкування. Ми хочемо зробити сюрприз тій людині, яка завітала на сьогоднішній заключний концерт в рамках Днів української культури в Республіці Білорусь та сидить у третьому ряду на восьмому місці. Це так, допоможіть нам, звідки так? потрібно працювати. Третій ряд партеру, восьме місце. Виходьте до нас на сцену. Виходьте, так. Давайте привітаємо оплесками шарівну пані. Ну і одразу будемо із величезним задоволенням з вами знайомитись. У нас дуже багато запитань. Давайте, центр, так. Як вас звати? Світлана, дуже приємно. Проходьте, будь ласка, в самий центр нашого залу. Так, часто ви набираєте плюс 38, скажіть. Ні, не часто. Треба виправляти. У вас взагалі друзі, родичі в Україні є? Є родичі у Львові. Ще й у Львові, клас, взагалі. Ну, в будь-якому разі, у вас і у вас, дорогі друзі, сьогодні на кілька сотень друзів в Україні точно стало більше. Це всі ті люди, які виходять на цю сцену і дають цей чудовий концерт для вас. Тому можете сміливо і нам тепер телефонувати, ну, принаймні, писати у соцмережах. І аби вам було приємніше це робити, у нас є подарунок для вас. Зараз. Ми готові вручити подарунок, тому особисто це зробить. Ну, а тим часом я хочу спитати у вас, Світлана,
щоб ви нам допомогли визначити ще одного щасливця, з яким ми хочемо поділитися подарунками на згадку. Можемо продемонструвати. Це, звичайно, дуже скромний символічний подарунок, але ми сподіваємося, що він завжди буде нагадувати про цей теплий вечір, коли нам надзвичайно приємно бачити ваші очі, ваші усмішки. Ми буквально, мені здається, чуємо ваші серця, ну а коли ви плескаєте в долоні, то ця от синергія позитиву, я впевнена, що вона далеко в космосі. Єдине, що, знаєте, ми так можемо привідкрити таємницю, ми зараз будемо продовжувати концертну частину, але в нас є ще один подарунок, і так анонсом. От, Світлана, в якому місяці ви народилися? От у травні, так? Травень. А білоруською? Май. Так і буде, май, так? Ілі травень? Ні. Українською травень, тобто п'ятий місяць. Ми запам'ятали, нам це знадобиться трошечки пізніше. Дякуємо вам! Дякуємо Світлані, проводжуємо на ваше щасливе місце, яке дійсно завжди у житті щастить і завжди відбуваються отакі от теплі зустрічі, як сьогоднішня. Ми запам'ятали цифра 5. Цифра 5 знадобиться трошки пізніше, ну а зараз наша зустріч дійсно стане надзвичайно вже теплою, надзвичайно гарячою. Дівчата, діставайте плакат. Все готово. Ну тоді ми хочемо лише перед тим, як покликати його на сцену, сказати, що ми дійсно пишаємося тим, що в Україні є такі люди, є такі харизматичні, талановиті люди, які ставлять національні інтереси та творчість на батьківщині українською мовою на перше місце. Його чекають по всьому світу без перебільшення. Його люблять по всьому світу, і він захоплює не лише жіночі серця, а й абсолютно кожного, хто хоча б раз бачить його наживо і торкається цього потужного світу його творчості. Так, свого часу він довго працював за кордоном у Німеччині, в Австрії, по Європі. Його запрошували в усі концерти, на усі концертні майданчики світу. Але все ж таки любов до батьківщини перемогла. Він повернув до України, і повірте, ми цьому надзвичайно раді. Шановні пані та панове, приготуйте свої долоні, і можливо нарешті ми з вами трошки потанцюємо, тому що на нашій сцені, на днях української культури у Республіці Білорусь, з'являється він. Олег
уже третій раз на этой сцене. Бог любить троицу, як кажуть. Дякую вам велике. Ну що, співаємо про любов. Пісню саме в нашій країні, в Україні, отримав дві нагороди золоту жартицю за народний хіт і артиста року. Як жити без тебе?
А зараз українська народна пісня, я знаю, що вже білоруська. Ніно! Счастье! Счастье бывает разное.
Дайте в помощь друг дружку. Спасибо. Я думаю, що треба глядачам розказати, що на попередньому концерті в Олександрії ми якось так склалося, зробили з Олегом селфі на сцені на фоні всіх глядачів. Ну, щоб всі теж потрапили. І знаєш, що давайте продовжимо цю традицію. Що? По-перше, продовжимо традицію. А по-друге, всі твої музиканти до нас прийшли і сказали, що треба переробити в Гомелі, щоб ми були там. Давай. Ви згодні? Давай. На таку фотографію зробити. Давайте всі до нас. Дорогі друзі, переконайте, що ви всі бачите себе в телефоні Тимура. Ну, а ми тим часом обіймаємось з Олегом. Запрошуємо до нас всю групу. У нас була ще традиція. Часом ми прийдемо. По вуху мені дати. Сьогодні, я сподіваюсь, традиція продовжиться. Давайте, хлопці, всі вперед. Давайте вперед. Давайте сюди. Давайте. Дорогі друзі, якщо ви будете блескати на фотографії, це буде не зайве, тому що це підіймає нас і всім нам. Піднімати руки. Сюди ближче, всі ближче. І піднімати руки. І хто там танцював, це було дуже гарно. Це можна зробити і зараз. Ми знову ж таки започаткували ще у Мінську добру традицію робити такі красиві фотографії і потім розміщувати їх у соціальних мережах. У Фейсбук чи на сайтах, ну, наприклад, посольства України в Республіці Білорусь. Так само після сьогоднішнього концерту всі ці фотографії будуть додані туди, тому заходьте, лайкайте, відмічайте себе на цих фото, щоб всі знали, що саме ви були на цих надзвичайних концертах. Ну і, власне, це Дні української культури в Республіці Білорусь. Нагадаємо, що сьогодні 10 липня, на жаль, заключний концерт, але від цього він не стає менш важливим, менш приємним. Ну і мені здається, дійсно, сьогодні максимально тепло. Ми зібрали все тепло за ці всі дні і поширюємо завдяки вам його далі-далі у просторі. Ну і хочемо повернутись трошки до того сюрпризу, де нам Світлана допомогла визначити наступного щасливця, назвавши травень або май білоруською своїм місяцем народження. Тобто п'ятий. П'ятий ряд. Увага! У кожного з вас зараз є шанс стати переможцем такого невеличкого розіграшу. Ще одного подарунку. Але цього разу йдеться про код міста Києва. Коли ми телефонуємо до України, ми набираємо +38, а далі код міста Києва. Хто пам'ятає? 044. Отже, п'ятий ряд. П'ятий ряд. 44 місце. Запрошуємо вас на сцену. І традиційно, звичайно ж, будемо одразу знайомитись. Добрий вечір вам! Як вас звати? Давайте сміливіше в центр, прямо в центр, щоб всі вас бачили. Так, давайте знайомимося. Як вас звати? Маріна, дуже приємно. Як вам концерт? Вау! О, як приємно! Це найкращий епітет, який можна, напевно, підібрати. Хто найбільше сподобався? Ми підтримуємо, Марина, дуже дякуємо за ваші слова. Ми дійсно, підбираючи програму Днів української культури в Республіці Білорусь, намагались зробити її максимально різноманітною. І мені здається, що ваші слова якраз відображаються, це значить, що нам вдалося! Так, приємно подарунку, аби не були послідовні. Принесе подарунок на згадку. Розкажіть, будь ласка, ви в Україні буваєте? Так, ну в общем, так. Де найчастіше? Чернігові. Дуже гарне місто, я сама дуже люблю, ми з Тимуром там чимало концертів разом відпрацювали, відтворили. Ну, от наступного разу, як будете приїхати до Чернігова, можете от вбратися у ці невеличкі такі сувенірчики, подарунки, і повірте, всі в Чернігові будуть питати, де ви це взяли. І ви сміли його зможете сказати, що я це виграла на Днях української культури в Республіці Білорусь. Домовились? Марина, ваші оплески! Дуже дякуємо, Марина. Ну, а тепер ми хочемо повернутися до ще однієї традиції. Дійсно, нам приємно робити селфі з Олегом Винником, з його групою, разом з вами.
І... Але тепер нам точно потрібні усі ви. Кожен з вас отримав на стільчиках ось такі наші прапорції, так? Але ті, що якраз у вас на шиї, будуть краще. Вони дуже гарно дивляться, виглядають на ваших шиях, як платочок. Тому повертайте їх потім на шию, так. Але зараз просимо зняти. Тим часом Тимур покаже традиційні вже теж фокуси. Це ось так от, один мені прапорець і один собі. І ми просимо всіх вас скласти прапорці таким чином навпіл, щоб з одного боку був синій колір, а з іншого – жовтий. Ось таким чином скласти. Ну і всі ми, звичайно, знаємо, що це державний прапор України, це національні кольори України, і ми традиційно вже хочемо попросити вас про допомогу зробити таку собі спільну дію, або як зараз називають флешмоб, і всі разом зараз тут відтворити найбільший у Гомелі український прапор. Ви живий, допоможете нам? Живий український прапор. Тому, пані та панове, ми просимо, щоб перша частина залу, ну, мабуть, я не знаю, скільки там рядочків, десь до 12-го, нехай буде рядок, показали нам жовту сторону, до нас жовтою стороною, так. А всі, хто далі, вище синю. Покажіть, покажіть. Не здивуйтеся, давайте всі зробимо, будь ласка. Буде красиво. А це, у вас нема прапорів? Це дуже красиво, дуже гарно. Хто позабирав пропорції? Подивіться, тут у всіх є. Ну, єдине, що там своїми двома можемо вам допомогти, так? Тримайте, хто перший? Ділимось прапорцями. Дівчата, передайте, будь ласка. Давайте один вам і один от шарівні дівчині за вами, так буде чесно. У кого ще немає прапорця, покажіть, будь ласка. Дивно, мали бути у всіх. Нам дуже шкода, вони мали бути у всіх. Але ми дуже просимо, давайте все-таки зробимо цей флешмоб, цю спільну дію. Ви знаєте, є такий принцип «помаху крил метелика». Кажуть, що якщо в одному місці десь метелик маленький робить помах крильми, то на іншому боці землі може бути цунамі. Ми би хотіли зробити цей ефект, але дуже позитивний, вибуховий, щоб весь світ відчув, який сьогодні настрій в Гомелі, який сьогодні настрій на заключному концерті Днів української культури в Республіці Білорусь. Тож давайте, будь ласка, зробимо це разом, запам'ятаємо це назавжди і будемо частіше зустрічатись. Готові? Так. У кого є, піднімайте прапорці, у кого нема, просто своїми очами засвітіть нам фотографію. Ну що, якщо всі готові, повертаємося. 3, 4! Дуже тихо. Давайте продовжимо! Ну, щось там вийшло. Дякуємо вам! Щось вийшло. І нагадаємо, що цю фотографію ви можете шукати на офіційній сторінці в соціальній мережі Facebook посольства України у Республіці Білорусь. Як я ваш... потім там домалюю. Кому не вистачало пропорцій, домалюю, бо що будуть у всіх. Добре? Як ваш настрій? Щось ви затихли? Ви втомились? Втомились? Не втомились? Ви знаєте, хто зараз готується вийти на сцену? Ви готові танцювати? Ви готові співати? Ну, треба трошки почекати. Тому що ви ж бачите, що абсолютно все відбувається наживо. Ми не робимо халтури, як то кажуть. Все, ви бачите, як на ваших очах підключаються музиканти, як всі намагаються робити якнайкраще те, що вони дійсно вміють дуже добре, аби подарувати вам часточку України, щоб вона поселилася у вашому серці. Тому трошечки набираємося терпіння, вже можна розминати голосові зв'язки. Я думаю, що ось тут якраз такі дівчата зараз дадуть, да? Ну і ми вас обов'язково підтримаємо. Ну і поки, знову ж таки, підмикаються музиканти цієї чудової виконавиці, нагадаємо, що дійсно виступ за абсолютно живих повністю обставин – це особлива енергетика, і для нас дуже важливо, щоб сьогодні якнайкраще відбувся виступ кожного виконавця, тому, звичайно, є такі технічні моменти, коли ми ступуємо з вами трохи більше, але ми хочемо використати цей час з користю і продовжити розказати щось цікаве про Україну. Ось, наприклад, ми сьогодні вже згадували про найдовший у світі інструмент трембіта, який, до речі, виготовляється не просто з деревини, а з надзвичайно легкої деревини. Це має бути обов'язково смерека, і не просто смерека, а та, в яку влучила блискавка. По-перше, древні українці вірили, що бог Перун, який завідує блискавками, обирає це дерево для цієї справи. Ну а по-друге, з суто технічних питань, блискавка моментально висушує деревину,
і вона звучить досконало, ідеально. Взагалі цей інструмент дивовижний тим, наскільки він довгий, але якщо зазирнути всередину, то бачиш, що він тонюсінький, це ювелірна робота. Майстер робить деревину шириною до декількох міліметрів, уявіть собі. Так, і ми якраз таки сьогодні говорили, що це дійсно найдовший дуговий музичний інструмент у світі. Він буває від 2,5 до 8 метрів. І я думаю, що якщо ви навіть ніколи такого інструменту не бачили, ви можете згадати, наприклад, Руслану нашу, яка у 2004 році виграла Євробачення, і в неї якраз таки на початку номеру використовувався цей інструмент, трембіт. От, можна сказати, сучасної відомості цього інструменту саме вона надала. Ну, а взагалі ти згадав про пісенний, найпопулярніший в Європі конкурс Євробачення. І хочемо сказати, що дійсно всі майже артистки, які виходили сьогодні на сцену, так чи інакше представляли Україну на пісенному конкурсі Євробачення. Так, хтось брав участь у національних відборах, дуже вдало. Ленара Османова брала участь у національному відборі у 2009 році. Так, ну і зараз... Так, Златова вже вона представляла Україну у 13-му, так? І зараз теж вийти виконавиця, яка представляла Україну теж на цьому пісенному конкурсі. Ну, а ми ще... Покри і ще потрібно трошечки. І вже не потрібно. Тоді ми не будемо розділяти вас від зустрічі з цією фантастичною виконавицею. Про неї так само хочеться говорити багато, але найкраще побачити хоча б раз, принаймні раз доторкнутись до її світу, а вона осяйна, прекрасна, вона надзвичайно потужна, і ми впевнені, що вона донесе свою любов та ніжність до вас якнайкраще. Так, дійсно, вона вже представляла Україну на багатьох музичних форумах, фестивалях. І найприємніше, що завжди в неї не стояв вибір, за яку країну виступати. Тільки Україна, тільки синьо-жовтий прапор, тому що він у неї в серці. Дорогі друзі, народна артистка України Тіна Король! Thank you.
нулата, посмотри, это нулата. Уходит всех на себя. Yeah.
не вовремя. Моя Украина, и солнышко тепло. Моя Украина.
оплатите та міста Гоголя для всіх учасників сьогоднішнього концерту. Ну і дозвольте сказати ще і попросити вас поплескати бурхливими оплесками, адже сьогоднішня програма відбулася в тому числі завдяки тому, що її створив художній керівник Днів української культури в Республіці Білорусь, заслужений діяч мистецтв України Роман Недзельський. Я надзвичайно радий, що нам вдалося реалізувати всі заплановані наші концерти. Ми не прощаємося з вами, наше серце залишаємо тут. І ми чекаємо нашої з вами наступної зустрічі. Слава Білорусі! Слава Україні! Дякуємо дуже! Дякуємо Міністерству культури Республіки Білорусь та Міністерству культури України і за підтримку посольства України в Республіці Білорусь за те, що ми змогли подарувати вам ці неймовірні дні, можна сказати, тиждень української культури в Республіці Білорусь. Ми щиро дякуємо вам, Гомель, та всіх, хто завітали на сьогоднішній концерт. Ми дякуємо тобі, Білорусь. Ми знову і знову сподіваємось на нові зустрічі з вами, і хай воно дійсно відбувається частіше та виключно за приємних обставин. Ну і ми щасливі провести цей вечір разом з вами. Нагадаю, з вами був Тимур Мірошниченко та Анна Заклецька. Дорогі друзі, ми сьогодні прощаємося з вами лише для того, аби вже розпочати підготовку до наступної нашої зустрічі. І вже дуже-дуже скоро, без величезною радістю, скажемо, вітаємо!